привіт, друзі. Вибачте, що не знімаю відео з центру Нової Руди, як обіцяла. Трошки зараз не виходить. Бо друзі-поляки попрохали мене допомогти. Коротше кажучи, допомагаю полякам збирати речі для ЗСУ. Коробки, там, речі, білизна, ковдри, ліки. Це все збираємо, пакуємо в коробки. Тому поки що трохи при роботі, ніколи їхати до центру. Але я надію, що скоро я туди доїду. Завтра ще, мабуть, один день, останній. Загрузимо коробки і поїду. Погодка якраз налажується, потеплішало знов. От, так що покажу красоти Нової Руди. Зараз вам трохи футболу. Сонечко, хмарки гарні. Так, там гори. То ми тут зараз поснідали. Чи повечеряли. Поснідали, кажу. Вийшли тепленько на вулиці. Трохи познімати футбольчик. О, хлопці грають. Так, там Давидко стоїть. От наша столова, де нас друзі поляки годують. Дуже смачно. Повечеряли. Зараз трохи прогуляємося, подихаємо. Підемо відпочивати. Давидко завтра до школи. Вранці прокидаємося дуже рано. А тоді на роботку. Футбольчик. Ну, вон дядька якийсь біга. Гори красиві. Був сніг, вже й сніг потаяв на горах. Хлопці грають. Тут трибуни біля мене. Там басейн, де машини стоять. Так, туди був гори піти б. Але хвилююсь, що я заблукаю там. Та вовки там, мабуть, ще. Озера тут, кажуть, теж є. Це треба знати і кругом побувати. Гол! О, забили. Гарно потеплішало. Зараз, мабуть, ще підемо на дитячу площадку. Дядьки дивляться ще якісь. Ага, тут второй круг пішов. Дядько спортсмен. Хлопці поляки грають.
Тепло, тепло, дуже тепло стало на вулиці. Не віриться, що позавчора сніг лежав тут, та був мінус. Вже нічого не залишилось від снігу. Там якийсь тракторець стоїть, який сніг прибирав, мабуть. Ще там на полі якісь круги цікаві з водою. Я досі не можу зрозуміти, що то таке. Так. А центр Нової Руди он туди буде. Он туди за оті будинки кольорові. Туди, далі, далі. А в іншу сторону за отой великий будиночок. Той тоненький, великий. Там буде інше місто Клоцьк. Можливо, я туди поїду на роботу, якщо мене візьмуть. Тоді вам теж все розкажу. Так, все, дядька встав вже бігати. Де відпочивати, мабуть. Бульчик продовжується. Все. Бо, мабуть, закінчується вже. Що вже дядьки збираються, збирають речі всі. Так, мабуть, зараз і ми підемо вже. Так, все, ребята. Гарна сьогодні погодка. Так, все, збирають всі знаки. Так, да, хлопці збираються. Все. Друзі, до побачення. Буду знімати для вас ще. Надію, що скоро зніму для вас якесь цікаве відео із центру міста. Всім спасибі, всім па-па.